Добрий день! Іменуюся Сугако Олександра, а хочу вам представитися у семестральній праці. Як артефакт сам си вибрала кошті Німбус 2001 з фільму «Гаррі Поттер. А таємна комната». Первым кроком было вытворение битмапової графики. При досаженні того та ціла сам вилучила два образки своего артефакту, а збиток фотографії сам особні поріділа. Як главний настрой про управу о спрацюванні битмапових образків сам зводила програм GIMP. Тенто програм поскітує широкі можності управ, а маніпуляцій з графікою. При творбі образку сам аплікувала різні техніки, а фільтри, аби досягла зліпшені кваліти, а естетики вислідних снімку. Кромі бітмапової графіки, сам таке працювала з векторовою графікою, яка має свої власні власності, а вигоди. К витверженні векторових образку сам поужила програм Inkscape, який уможнює креслити, а управувати векторові об'єкти помоці різних настроїв а ефекту. К витворенню образку сам поужила три типи векторизації. Автоматичну векторизацію, векторизацію обтягом а прикривом. Автоматична векторизація мені уможнила рихло привести битмапові образки на векторову форму, затім це обтяг а прикрив були виуживані при ручні витворенні прецизних векторових об'єктів з доразом на детайли. Останнім уколом було витворити 3D-модел артефакту. К тому сам поужила програм Blender, což є виконаний, а безплатний настрой про 3D-моделування, анімація а викреслування. При праці на тому уколу сам поужила різні настрої. Так і сам працювала на текстурах, аби додала артефакту реалістичність, а детайли. Працювала сам і з різними можностями рендерингу, причому сам се замірила на досаженні пожадованого візуального ефекту. Як рендеринг енджін сам виужила Cycles, який уможнює витворити фотореалістичні образки з високою кваліто, а детайли.